У спортивній залі Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 панували позитивні емоції та гарний настрій. Юні учасники змагань мали чудову нагоду перевірити спритність, кмітливість, витривалість та швидкість. Серед популярних естафет – біг з змійкою, біг по драбині, естафета з клюшкою та вікторина. Ти перший раз береш участь у таких змаганнях? Ігри патріотів? Ні, вже третій. Ми тут робимо, граємо у футбол, у м'яча, бігаємо. Подобається тобі займатися спортом? Так. Мені дуже подобається спорт і я займаюся ним, але моя професія – це футбол. Я найбільше в школі люблю урок фізкультури, бо вчителі вкладають в нас талант, душу. Я люблю дуже займатися спортом. Ми тут тільки що виступали. Я думаю, що ми переможемо і займемо перше місце. Я займаюся спортом 4 роки, на карате ходжу. Мені подобається, але я тут перший раз думаю, що мені вийде все. Я гарно готувалася, також нам допомогли наші тренери. Все було дуже гарно, як ми тренувалися, нас дуже гарно тренували, ми старалися, вчителі дуже добрі в нас. І мені подобається урок фізкультури, тому що це енергія, це радість. Наприкінці минулого року відбулися зональні турніри у 4 мікрорайонах Тернополя, а у фіналі змагалися 64 учні з 8 шкіл. Всього у фестивалі взяли участь 240 дітей з 30 шкіл. Також буде інтелектуальне завдання, діти будуть відповідати на питання по історії України, а також вони будуть розгадувати карту України, відзначати міста та річки. Цього року переможцями спортивного фестивалю «Ігри патріотів» є колектив Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24. На другому місці – команда Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Третій – школа-ліцей номер 6 імені Назарія Єрмчука.